На Виноградівщині 13-річна школярка покінчила життя самогубством. У зашморгу дівчинку знайшов рідний брат. Директор школи, де навчалася покійна Сабіна, каже, 2 березня учні відправилися на дистанційне навчання. А вже 3 березня, близько 7-ї вечора, дитина вкоротила собі віко. Про те, що саме змусило школярку зважитися на такий страшний крок, і досі ніхто не може збагнути. За словами батьків, після того, як вони повернулися з роботи, це було після 17-ї години, батьки знайшли її у хліві повішеною. Ну, це так, є такі розмови, що саме брат батькам сказав, що є така трагедія. Ця новина усіх нас сколихнула. Той вечір, скажімо так, мій телефон не, як кажуть, був перегрітий від повідомлення моїх учнів, так, від звернень їхніх до мене і так далі. Перепитували, як могло статися, в чому причина. Вчителі згадують 13-річну Сабіну як спокійну, сором'язливу і добре виховану дівчинку. Кажуть, вчилася посередньо, проте любила активні види спорту і в цьому була дуже успішна. Попри спокійну вдачу, мала багато друзів. Однією із подруг Сабіни була 16-річна школярка, яка також померла загадковою смертю у листопаді 20-го року. Чи можуть бути ці дві смерті пов'язані між собою, знайомі стверджувати не беруться. Це у нас було осінню, яка загинула дівчина, випускниця 11 класу. Ці дві дівчата, про які зараз ми говоримо, це в нас 9-класники. Ну, але атмосфера в 11 класі, там дійсно дівчата хвилювалися, переживали. Ну, вся країна брала участь у обговоренні цього питання на телебаченні. А в 9 класі не було аж такої проблеми, зналося про їхню дружбу, але не загострювалося так дуже питання. Мала хороший авторитет, бо дуже добре займалася спортом. Займалися разом із своєю подружкою Дорою, займалися у футбольній дівочій команді школи, займалися волейболом активно, так. Самі мені учні говорили, що одна з кращих волейболісток була у цьому розряді. Вчителі підозрюють, звести рахунок із життям 13-річна Сабіна могла, виконуючи смертельні завдання вбивчих ігор у соціальних мережах, які останнім часом стали дуже поширені серед підлітків. На цю думку вчителів наштовхнула публікація подруги покійної Сабіни, яка одразу після її смерті у соціальній мережі Інстаграм висловила співчуття і, звертаючись до покійної, додала: «Скоро буду». Найбільше зараз нас хвилює ситуація із 3-ю подружкою, теж яка є однокласниця померли Сабіни. От тут ми вже насправді хвилюємося, переживаємо за її долю, бо у соціальних мережах відомо нам про переписку досить такого плану негативного. Вона запостила, що спочиваю, хай земля тобі буде пухом, скоро буду. І це вже насторожило, вже є відповідні дії і з боку органів міліції, і класний керівник підключився, з батьками ведеться розмова. Попри переконання вчителів, що дитина росла у благополучній родині і ніколи ні на що не скаржилася, громадський активіст пан Сергій, який одним із перших повідомив про страшну смерть школярки, стверджує, Сабіна була жертвою морального насильства. І саме це могло призвести до суїциду. На даний час в нас немає взагалі ні номера телефону, куди б, можливо, могла сама дитина звернутися по допомогу. Немає посадових осіб, які б відреагували адекватно. Поліція, вона не наділена повноваженнями. 13-річну школярку поховали сьогодні, 5 березня. Поспілкуватися з батьками дитини нам так і не вдалося. Вони й досі не можуть оговтатися від шоку. Що стало причиною трагедії, розслідує поліція. Тож, якщо дівчинка і справді страждала від морального насильства з боку членів її родини, вони будуть покарані. Іншою 13-річною школяркою, подругою покійної Сабіни, наразі займаються працівники ювенальної поліції та психологи. Тож дитина перебуває у безпеці.